вивізник, який виграв на цьому конкурсі, до мене особисто підійшов і мені погрожував, що якщо я не відмовлюся в участі в конкурсі, він задіючи підтримкою певних осіб, я думаю, конкурс показав яких, він переможе в цьому маршруті і буде здійснювати тиск далі на підприємство таким чином, що він знайде підтримку серед владних кабінетів, знайде підтримку серед інших маленьких перевізників і він зробить все для того, щоб навести так, щоб ми в районі не працювали. Незадоволених діями конкурсної комісії вистачає. Якщо в дійсності виникли ряд тих чи інших юридичних баталій, то запрошені особи, їх там було дві під час проведення конкурсного комітету, в ніякому разі не могли бути присутніми під час голосування. Це раз, це вже порушення закону. А по-друге, запрошені особи ніяк не могли здійснювати тиск на членів конкурсного комітету. Тим часом представники комісії виправдовуються. Мовляв, перевізники самі винні, бо часто густо подають неправдиву інформацію про свою діяльність. Ми повинні чітко дати матеріали по транспортному засобу. Транспортний засіб має участвувати один раз в конкурсному комітеті. Так, так. У нас що робиться в області? Багато з вас тут знають. І якщо цей автобус робить Хмельницький Кам'янець-Подільський, а він подається на Волочище. Є таке? Є таке. Аби процес розподілу маршрутів був прозорим, незалежні спостерігачі за торгами пропонують створити спостережну раду, таких собі наглядачів-правників. Залучити юристів, фахових юристів, громадськості, які під час конкурсного комітету повинні засідати, просто не засідати, а повинні бути присутні під час конкурсного комітету, для того, щоб було дотримання законності, а не щоб якісь особи запрошені здійснювали тиск на членів конкурсного комітету. Влада начебто не проти такої ініціативи. Головне, аби вона не суперечила чинному законодавству. Є пропозиція, записали. Якщо згідно чинного законодавства можуть бути присутні, коли йде за винятком голосування, питань немає. Ми чого, кому маємо боятися? Ми, то, що я говорив, ми повинні прозоро працювати і питань не буде. Жорстка конкуренція чи не найгостріша проблема галузі. Перевізники кажуть, врегулювати ситуацію мала би транспортна карта. Тільки от вона має бути чітко збалансована, а з цим у нас проблеми. А допоки перевізники хочуть відкусити більший шмат пирога, страждають звичайні пасажири. Бо проблему комфорту перевезень у міському та міжміському транспорті вже роками ніхто не вирішує.